дня. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Ганя Голубова. І далі коротко про основні теми випуску. Сьогодні, 29 листопада, в Миколаєві біля облдержадміністрації відбулася акція на підтримку всіх військовослужбовців, полонених росіянами. Хто прийшов підтримати воїнів – далі у випуску. Ярмарок вакансій для людей з інвалідністю організував Миколаївський міський центр зайнятості спільно з обласним центром зайнятості. Обрати собі місце роботи запросили 50 претендентів. Тож про ці та інші події більш докладно. Сьогодні, 29 листопада, біля облдержадміністрації відбулася акція на підтримку всіх військових, полонених росіянами. Захід організовано спільно обласною державною адміністрацією, військовослужбовцями Миколаївського гарнізону та волонтерами області. Сьогодні, коли ми стоїмо на порозі будівництва Української соборної самостійної незалежної держави і розуміємо, що в нашому єднанні наша сила, ми згадуємо всіх полонених, всіх наших військових, побратимів, активістів, будь-яку людину, яка потрапила в жорсткий полон нашого раніше брата, на сьогоднішній ворог. Ваше ім'я, ваше прізвище завжди будуть в серці кожного українця, кожного воїна. Ми здатні захистити нашу державу. Слава Україні! Героям слава! Мета акції – зазначити, що, по-перше, ми не відмовляємося від своїх військовослужбовців, які по тим чи іншим причинам потрапили в полон. І не тільки від річ в даному випадку йде не тільки про військовослужбовців військово-морських сил, про всіх, всіх військовополонених, котрі за ці от, практично більше ніж 4 роки потрапили в полон до агресора. І до всіх цивільних осіб, які утримуються в застінках агресора от на його території в Росії. Заступник начальника гарнізону з виховної роботи Олексій Коваленко пояснив, що для цивільних означає введення воєнного стану у Миколаївській області. Відповідно до указу президента, воєнний стан вступає тільки у разі наземної операції противника проти України. Тільки проведення перетину наземного кордону і проведення наземної операції, або це морський десант. Тобто поки немає, ці загроза є, але фактично цього нема, цивільне населення ніяк не обмежується. Керівник Центру допомоги учасникам АТО при Миколаївській обласній державній адміністрації Ольга Малярчук говорить, що приводу для паніки немає. Миколаївщина як робила, так і працює в штатному режимі. Нічого не відбувається, ні у кого ніхто не буде відбирати машини, квартири, не треба скуповувати сіль, сирники, все нормально. Олексій Коваленко розповів про готовність військовослужбовців до оборони Миколаївської області. Питання, мабуть, більш широке, ніж охоплюють мої повноваження, але я вважаю, що готовий. Волонтери міста змонтують відеоролик на підтримку військовослужбовців та викладуть у соціальні мережі. Таким чином, Миколаївська область розпочинає акцію «Україна єдина» на підтримку військовослужбовців та передає естафету іншим областям України. Торія Андрушків, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших подій. Ярмарок вакансій для людей з інвалідністю організував Миколаївський міський центр зайнятості спільно з обласним центром зайнятості. Обрати собі місце роботи запросили 50 претендентів. Сергій Савченко на обліку в центрі зайнятості 3 тижні. Каже, тут допомагають не тільки шукати роботу, а й отримувати нові навички. На заводі я багато років проработав на Чорноморському, на різних підприємствах проработав. На заводі я багато років пропрацював на Чорноморському, на різних підприємствах працював. В основному це технічний бік питання, тобто пов'язаний з технікою, з управлінням виробництвом, яке було. Зараз трішки все по-іншому, час дуже швидко змінився, і вимоги, скажімо, до спеціалістів теж змінились.
Олександру Клименко 45 років. Перебуваю на обліку в центрі зайнятості. Прийшов на цей ярмарок поспілкуватись з потенційними роботодавцями, обмінятись контактами. Я не іщу якусь-либо определену вакансію, я просто іщу роботу. Я не шукаю якусь певну вакансію, я просто шукаю роботу. Сподіваюся, що співробітники центру зайнятості мені в цьому допоможуть. Я розумію, що в наш важкий час шукати роботу згідно з власним досвідом і власною освітою і своїм побажанням – це дуже складно. Тому шукаю будь-яку підходящу роботу. Що саме пропонує центр зайнятості людям з інвалідністю? Сьогодні запрошено більше 50 наших клієнтів цієї категорії і більше 12 представників різного плану роботодавців. По заробітній платі ми маємо сьогодні пропозиції, ви могли мати можливість переглянути. Це від 3-4 тисяч гривень до 8 тисяч гривень. Професії представлені різноманітні, це і робітничі професії, це і службовці. Тобто пропозицій сьогодні більше, ніж достатньо. Люди знайомились зі списком вакансій для людей з інвалідністю, що наявні в центрі зайнятості. Спілкувались з представниками роботодавців, залишали свої дані. Олена Міщенко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. З інформаційно-розважальною програмою «Дотримуйтесь правил безпечної поведінки в побуті» миколаївські рятувальники завітали до дитячого навчального закладу номер 78 «Росинка». Мікрохвильова піч, телевізор, електрочайник. Рятувальниця розповіла дітям про предмети побуту, які найчастіше використовують вони та їхні батьки у повсякденному житті. Хто у нас під мишкою сидить, коли ми больні? Зачем он нужен? Чтобы умнички, мерить температуру. Или в садик пойдете, да? Или дома останетесь, да? Дітлахи відгадував загадки. Балашу температура, вот вам жидкая, микстура. Кто может показать кино? Телевизор в домах, очень здорово. И зимой, и летом холод, лед и лед. Рыбу, суп, котлеты он нам сбережет. Кто у нас? Холодильник! Холодильник у кухни стоит. Нагадали малечу про правила поводження на кухні. С плиты мы чайники не тянем, кастрюли мы не заглядываем, не тянем. Ой, кипяток там, ой, обжечь может нас. И будет потом очень болеть. Поэтому мама, бабушки вам приготовят вкусное, принесут, дадут покушать на здоровье. Грали рухливі ігри. За правилами дітки мали допомогти матусям на кухні. На швидкість переносили іграшкові кастрюльки та пательні. Гасили умовне полум'я. Діток провели дуже цікавий інформаційно-профілактичний захід «Безпека у побуті». В ігровій формі закріпили знання дітей про правила поводження в побуті з різними небезпечними речами. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. За ініціативою регіонального відділення Національного олімпійського комітету України в Миколаївській області та гандбольного клубу «Реал» у Вознесенській загальноосвітній школі номер 7 відбувся спортивний захід. Для учнів вознесенських шкіл організували відкрите тренування миколаївської жіночої команди з гандболу «Реал». По тому показова гра. Проти дівчат з команди «Реал» на майданчик вийшли чоловіки – вчителі фізичної культури Вознесенської школи. Мої враження, я дуже задоволений, дівчата на вищому рівні, тому є що побачити і повчитися нашим дітям. Після Вознесенського ми стараємося працювати над підняттям рівня гандболу, тому команди також знаходяться на високому рівні,
Тому приділяється велика увага гандболу. Для цього ж і була організована ця зустріч, семінар, для того, щоб ще більше популяризувати цей вид спорту саме в нашому місті. І на цьому наш випуск завершено. Зустрінемося о 19:00.